Наш сьогоднішній герой закоханий у гори. Як і в більшості українських мандрівників, перша підкорена вершина – Говерла. У 85-му році я закінчив школу, я займався легкоатлетикою, і ми їздили на тренувальні збори в турбазу «Заросляк». Ми якраз жили біля самої Говерли, і якось один із вихідних я сходив на неї, це була моя перша вершина, відтоді я якби захворів горами. А так як я тренувався і не мав можливості ходити в гори, то після армії, коли я закінчив вже займатися спортом, у 90-му році я познайомився з таким відомим туристом нашим Борисом Гороєм, і з ним ми якраз і почали займатися туризмом. Коли ти захоплений горами, хочеться підкорити якомога більше вершин. За більш ніж 20 років пан Сергій встиг побувати на Кавказі, на Алтаї, також наші Карпати українські. Покоря вершини – це на Кавказі Ельбрус, саме вища вершина, як говориться, страхується Європи. На Алтаї була непокорена мною вершина – це Білуха, але під нею був два рази. Цікаво мандрувати досі невідомими місцями – горами. Остання поїздка – найвищими точками німецьких та австрійських гір. Похід покорили дві вершини – одну німецьку – це Цугспіце, і австрійську – Гросглокнер. Досить таки складні, вони високі, більше 3000 метрів, і досить таки складні по підйому. Компанія мандрівників планувала покорити гору Монблан, але на заваді стали погодні умови. Ми стартували пізно, ми їхали вже в жовтні, і ми попали на самий кінець сезону. Нас два дні там трошки присипало снігом, і трошки було лавиноопасно, так скажемо. Піднялося на висоту 4200, по-моєму, чи 4200, так. Тобто одна із відрогів Монблана, але так як це були складні такі умови, тому що могли зійти лавини, тому ми не ризикнули далі виступати. Після того вже сезон закрився і практично такий виходив зимовий сезон. Це вже досить складно і небезпечно для життя. Пан Сергій пригадує, як починав свої походи в гори. Сучасна техніка значно спростила сходження на вершини. Одежа і спеціалізоване взуття легші та тепліші. Тим не менш, зізнається, раніше було більш захоплююче. Але якось раніше ентузіазм був такий більш палкий, і ми піднімалися на вершини в будь-яких умовах і в будь-якій одежі. Зараз це, звичайно, легше, тому що і взуття, і одежа, і самі можливості, як говориться, є більші. Якщо вам сподобалися гори, не зволікайте, піднятися на вершину може кожен. Головне – бути у добрій фізичній формі. Якщо людина спортивна і вона підготовлена до походу, то вона при наявності хорошої погоди може піднятися якось такого самого легкого маршруту на вершину. Якщо вона не пристосована до походів і фізично не готова, то вона тільки може подивитися знизу неї. Починати треба з заняття спортом. Будь-яким – це ходьба, вело, біг. І якщо цим людина займається, то в неї є великі шанси попасти на вершину, практично на будь-яку вершину, яка є. Потім вже це технічне, це бажано займатися в якихось туристичних клубах і спеціалістами, які навчать користуватися спеціальними підйомами на гору, для того, щоб це було безпечніше і легше. Порада для тих, хто збирається піднятися в гори вперше. В жодному разі не йти наодинці, навіть найпростішим маршрутом. Якщо ти вже впевнений в своїх силах і ти добре знаєш місцевість, тільки тоді ти можеш ходити в гори, і особливо один. Взагалі одному дуже складно ходити в гори, навіть не складно, а небезпечно. Тому що якщо щось з тобою станеться, можеш тільки врятувати мобільний телефон, якщо він там тягне. Якщо не тягне, то тільки на себе покладеш. Краще в гори ходити вдвох. А взагалі є туристичні клуби в Тернополі, і важливо з ними зв'язуватися, інструктора, вони навчать, а вже за декілька походів людина може собі сама оприділити, чи вона може в походах вижити і
як говориться, ходити сама, от, чи ні. Це все приходить з досвідом і з часом. Самому йти в гори, особливо осінню там, або зимою, це дуже великий ризик. Кажуть, якщо ти одного разу пішов у гори, ти неодмінно знову захочеш піднятися якомога вище рівня моря. Чому? У кожного свої причини. Сергій Сапіга гори любить. За те, що вони красиві. Як сказав Володимир Висоцький, краще гір можуть бути тільки гори. Bye.